Владиславі. Ми стільки більше 2 місяців разом перетинаємося, і це завжди дуже цікаві нові історії. Дякуємо вам. У нас вже презентація пізніше. Добрий вечір. Поки ми підключаємо презентацію, ви бачите, це відкритий університет Майдану. Раніше ми функціонували біля Ляцьких воріт, зараз, дякуючи умовам, ми маємо можливість, сидячи в теплі, це комфортніше, ніж на морозі. Це такий відкритий формат, коли приходять люди, які мають знання, ідеї, досвід і мають велике бажання поділитися своїми знаннями. Але дуже велика цінність проєкту – це в інтерактиві. Тому ми вас, як координатори, щиро запрошуємо, щоб ви максимально користались можливості поспілкуватися з людьми, задавали ваші запитання. Зазвичай спікери залишаються на деякий час ще тут, в українському домі, так що, якщо у вас є якісь запитання чи якась інформація, будьте сміливими, запитуйте, дізнавайтесь. І велика така ціль і ідея – це от поширювати, яка керує нами, це поширювати знання. І щоб в кожного десь там була така іскра, яка загорілась, і ви продовжували протягом свого життя постійно шукати щось нове і цікавитись. А зараз я хочу запросити і представити нашого наступного лектора. Це пані Лілія Гриневич, голова Комітету освіти Верховної Ради України, народний депутат, людина-освітянин з не з одною освітою, яка дуже багато таких інноваційних проактивних ідей, зокрема, просуває в освіті. Я думаю, більше там якось інформації ви про себе скажете. Тому, щоб ми не засинали, давайте активно реагувати, всі швидко гарно поплескаємо і запрошуємо наступного нашого лектора. Дорогі друзі, я дуже рада, що ви тут. Я дуже рада, що ми в ці буремні часи здатні думати про майбутнє, і воно нас цікавить, тому що нам потрібно змінити не тільки систему влади в цій країні, нам потрібно розуміти, що робити в кожній сфері в цій країні. І до цього треба готуватися вже зараз. І я щиро дякую відкритому університету Майдану, що на своїх лекціях вони говорять про майбутнє, вони творять візію тієї України, в якій ми з вами прагнемо і хочемо жити. Я займаюся освітою і з різних сторін мого життя доторкалась завжди до освіти, особливо успішних проєктів і такої справжньої реформи, яку вдалося зробити, це впровадження зовнішнього незалежного оцінювання в Україні при вступі до вищих навчальних закладів. Ви знаєте про зовнішнє оцінювання, і до його запровадження ми мали величезну корупцію при вступі на рейтингові спеціальності у вищих навчальних закладах. І ця реформа демонструє про те, що насправді технологіями і політичною волею можна боротися із корупцією. Це так, на прохання Юлі я вам кажу кілька слів про себе. Але сьогодні мені б хотілося, щоб ми поспілкувалися про те, якою має бути вища освіта. Це вже третя лекція моя в відкритому університеті Майдану. І перші дві ми проводили при такому достатньо суворому морозі там, на Майдані безпосередньо, а сьогодні в більш комфортних умовах, але я сподіваюся, що комфортні умови нам не сприятимуть приспати нашу пильність і ставити мені складні контроверсійні запитання. Бо буду говорити лише півгодини, а решту часу цієї лекції присвячу саме відповідям на ваші запитання. Як зробити вищу освіту справді європейською? Чому я так назвала? Тому що ми знаємо весь європейський контекст нашого Майдану і чому ми тут є. Європейська вища освіта конкурентноздатна, але такою ж конкурентноздатною є американська модель вищої освіти. Є багато сьогодні сильних рейтингових університетів, які появляються на Сході, у Японії, у Китаї.
ми бачимо, як розвивається вища освіта через те, що вища освіта в системі освіти, оцих ступенях, дошкільна, загальна середня, професійна і вища освіта, це саме та освіта, яка в кінцевому рахунку повинна людині дати перше успіх у житті і вміння долати життєві проблеми і розв'язувати складні задачі, конкурентну здатність на ринку праці і бути таким громадянином, який здатний заявити свою позицію, відстоювати її і робити правильний вибір. Це є цілі вищої освіти, і саме така вища освіта вже здатна людині відкрити нові простори. Ну, тут є порівняння як з такими ступенями у ракеті, для якої відкриваються великі можливості в освоєнні простору. Але якщо далі говорити, то всі університети провідні світу це реалізовують через три свої місії. Вони навчають, вони обов'язково це навчання повинні поєднувати з науковими дослідженнями, і вони повинні творити спільноти, простір. Коли університети забезпечують комунікацію між бізнесом, між політичними елітами, мало того, університети стають місцями альтернативної думки. Там, де формуються нові сценарії розвитку країни, які не залежать від політичного бажання тої чи іншої партії. Сьогодні нашою проблемою є те, що наші університети поки що вирішили тільки навчати. У них є проблеми з дослідженнями, а ще більші проблеми у впливі на спільноти і на творення комунікації. Чи наші університети творять альтернативу в політиці? Чи вони виходять в оцій складній ситуації, яку ми сьогодні бачимо? Чи виходять вони і заявляють свою альтернативну думку професорів, викладачів? Дивлячись на події, які відбуваються, і на економічно-політичну суспільну ситуацію в країні. Ні, на жаль, вони мовчать у своїй переважній більшості. А для нас настільки важливо розвивати університети вищого освіту, в першу чергу тому, що від цього залежить майбутнє взагалі економіки нашої країни. Зараз в розвинених країнах є ситуація така, що національне багатство збільшується і твориться, вірніше, твориться за рахунок природних ресурсів лише на 19%. А от за рахунок розвитку людського капіталу, творення нових знань, нових технологій на 66%. І тому ті, хто програють отам, в цьому секторі людського мозку, Ті безсумнівно програють і в творенні економіки. Подивіться сьогодні на нашу економіку. Наша економіка сьогодні базується на дешевих природних ресурсах, які експлуатуються олігархами, і на дешевій робочій силі, якій мало платять. Разом з тим, освіта і наука, які продукують цей людський капітал, залишається на цьому залишковому принципі. Так, а загальний внесок у ВВП в розвинених країнах саме фахівці з вищої освіти вносять на 56%. Що ж ми маємо робити? В Україні був запропонований варіант. Розкажу історію. Всім відомо, що американська вища освіта стала надзвичайно популярною і конкурентно здатною в світі, і з різних країн їхали саме навчатись в Америку. На противагу цьому в Європейському Союзі започаткований був Болоньський процес.
Це була угода, яка була підписана між багатьма університетами країн Європейського Союзу, яка творить єдиний європейський освітній простір для того, щоб зробити його більш конкурентоздатним, ніж американський освітній простір. У нього закладені дуже цікаві технологічні підходи і фундаментальні цінності, які потрібні українській освіті для того, щоб вона ставала якісною. Тому, в принципі, долучення України до Болонського процесу є позитивним. Проблема полягає в тому, що ми заявили, що долучаємося, але надзвичайно погано реалізуємо ті кроки, які справді би вплинули на якість освіти в Україні. От подивіться, оця квіточка з семи пелюсток. Це є сім головних напрямків, закладених в цьому Болонському процесі. Це мобільність студентів і викладачів. Люди повинні їздити і обмінюватись досвідом. Це їх збагачує. Це спільна система визнання ступенів вищої освіти двохциклова. Це навчання упродовж життя. Людина повинна мати змогу вчитись завжди, тому що настільки швидко змінюється суспільство і технології, що люди вже починають змінювати свої професії 2-3-4 рази упродовж життя. І сьогодні величезна палітра масових онлайн-курсів в університетах, які дозволяють людині точково підвищити свою кваліфікацію і освоїти нові знання. Це зовнішнє незалежне оцінювання якості цієї вищої освіти. Це єдина кредитно-трансферна система. Взагалі вони називають цей простір Європою знань. Може, ви чули цей термін «суспільство знань»? Це простір, який продукує нові знання, відповідаючи на виклики економіки, на виклики технології виробництва і за рахунок цього примножуючи національне багатство. Україна по наших чисельних показниках у вищій освіті, що називається «впереді планети всій». Подивіться, якщо на 65 мільйонів населення у Франції, вони мають 78 університетів. У Великобританії на 60 мільйонів мають 96 університетів. До речі, це пояснюється величезною кількістю закордонних студентів у Великобританії, тому що для них це є окрема галузь бізнесу. На 45 мільйонів українців ми маємо 325 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, те, що, власне, дає повноцінну вищу освіту, бакалавра і магістра. Проте ця статистика і ця кількість зовсім не означає, що ми маємо ту якість вищої освіти, яка нам потрібна. Є ще одна хороша цифра, начебто. Якщо в Європейському Союзі на вищу освіту з загального бюджету освіти витрачається 25%, то в Україні на нашу вищу освіту ми витрачаємо з загального бюджету освіти 31%, тобто більше. Отже, формальні цифри свідчать, що в нас дуже хороше охоплення вищою освітою, і все у нас прекрасно. Цими цифрами і звітують на міжнародному рівні. Але якщо розберемося глибше, то отут ви маєте державні витрати на одного студента. І державні витрати, якщо у Польщі це 19 тисяч доларів США, то в Україні 3,2. Це навчання на час 2010 року. Тому вони є цілком неспівмірні, як інвестиції у університети і в навчальний процес. Є ще одна
дуже серйозна цифра для аналізу. У нас сьогодні 80% кандидатів наук і 90% докторів наук працюють у вищих навчальних закладах. А на науку у вищих навчальних закладах вони отримують трошки більше 6% загального бюджету. Тобто науки практично немає. І це нас фундаментально відрізняє від провідних університетів світу. Як наслідок, впродовж року після завершення знаходять роботу за спеціальністю. У Європейському Союзі 60-90% випускників, в Україні тільки 30%. Хорошим показником якості освіти в країні, її атракційності, є кількість іноземних студентів. Чи вони хочуть сюди їхати, чи ні? Так от, подивіться, якщо ось є частка іноземних студентів у вишах Європи. Якщо у Швейцарії вони становлять 23%, Австрія 22%, зрозуміло, Великобританія високий показник 22%, в середньому в ЄС 27%, в цілому Європейському Союзі 9%, то в Україні їх всього 3%. Я тут бачу помилку по Польщі. Це має бути у Польщі 10%. Це тут помилка на слайді. В Україні низький відсоток іноземних студентів. І насправді, хочу з вами поділитися одним враженням. У нас в Комітеті з питань освіти ми організували круглий стіл, який був присвячений якраз становищу іноземних студентів в Україні. І на цей круглий стіл запросили послів. І посол однієї з країн розповів про те, що раніше вони визнавали дипломи понад 200 вищих навчальних закладів в Україні. А зараз вони визнають дипломи тільки 20 вищих навчальних закладів. Інший посол говорив про те, що вони змушені були відмовитися від медичних дипломів в Україні. Ще один посол розповів про те, що їхні студенти, навчаючись в Україні, так і не освоюють ні російської, ні української мови, і приїжджаючи й повертаючись на батьківщину, маючи диплом про вищу освіту за певною спеціальністю, не можуть виконувати жодної роботи. Тобто заплатили вони за навчання, їх тут потримали 5 років, дали їм диплом, і після того, як виявляється, вони цей диплом ніяк не можуть застосувати. Таким чином, Україна стає місцем, де навчаються переважно студенти з країн третього світу. І втрачає повністю престижність наша вища освіта. Це дуже небезпечна тенденція, тому що це може стати частиною збагачення економіки країни. Якість вищої освіти. Добре, якщо все підсумувати, то чим принципово наші університети відрізняються від провідних університетів світу? От подивіться, в нас жорстка централізація вищої освіти. Про все у вищій освіті вирішує Міністерство освіти і науки, яке контролює, розподіляє гроші, затверджує навчальні плани. Професор написав підручник, і без дозволу Міністерства освіти він не може його використовувати в навчальному процесі. Коли я про це розказую нашим зарубіжним колегам, вони не можуть повірити. Жорстка централізація. Причому перевіряють ті самі, які фінансують. І кожен крок контролюють також ті самі. Зрозуміло, що при цьому ми маємо відповідно, повний вплив на університети, на ректорів університетів, на викладачів, які стають підневільними. Всі провідні університети світу тішаться автономією. Коли навчальний заклад
має той простір, який йому потім дає можливість бути вільним і застосовувати академічні свободи і формувати оцю альтернативну думку. Ця несвобода транслюється потім на всіх викладачів і студентів. Хочу підкреслити одну річ, дорогі колеги. Свобода, академічна свобода, автономія – це не вседозволеність. В усьому світі зростання автономії академічної свободи супроводжується посиленням громадського зовнішнього контролю за якістю вищої освіти. Він сьогодні в нас взагалі відсутній. Ми нічого не знаємо про те, який продукт дають наші університети. Тільки Міністерство освіти і науки само вирішує, як працює який університет. Інколи роботодавці можуть сказати своє враження про випускників. Натомість нас немає жодної незалежної агенції якості освіти, яка могла б провести, наприклад, незалежний іспит усіх юристів, які готують понад 300 вищих навчальних закладів нашої країни. Уявіть собі, якщо б ми зробили один зовнішній екзамен для всіх бакалаврів права, ми б одразу побачили, де готують кваліфікованих правників, а де це тільки диплом. У нас такої системи не існує. Таким чином, все це можна транслювати в такий компас, де ми маємо зробити вибір по цьому компасу, куди ми з вами підемо. Чи ми далі дозволяємо втручатися грубо органам управління в роботу університетів, чи все-таки ми обираємо академічну свободу? Чи ми йдемо по шляху одноманітності, коли всі однакові і звужений зовсім простір для творчості і палітри вибору, чи ми все-таки рухаємося до різноманітності? Я думаю, що не варто говорити тим, хто тут присутній, куди треба йти. Тому що тут сидять люди, в яких вже сформована цінність свободи вибору і які прагнуть змін і розвитку. Тепер я хочу перейти до того, що нам треба робити. Хочу вам сказати, що те, що я буду зараз показувати, ці шляхи вже трансльовані в законопроектах, які лежать у Верховній Раді, які вже пройшли Комітет з питань освіти і науки. І єдине, чого ми не можемо добитися, це зібрати більшість в парламенті, яка буде здатна взяти на себе відповідальність за реформу і проголосувати ці законопроекти. І так, нам потрібна реальна автономія університетів. Фінансова, коли вони можуть розпоряджатись заробленими коштами. Кадрова, коли вони можуть запрошувати до себе викладачів, зарубіжних професорів. Встановлювати в залежності від якості роботи викладача йому надбавки, стимулювати кращих викладачів. І академічна свобода, бо якщо вчена рада дала дозвіл на використання підручника, то чому це мають ще робити якісь чиновники Міністерства освіти? Невже вони знають краще? І у нашому випадку ця автономія вищих навчальних закладів є, ще раз підкреслюю, не вседозволеністю, а дуже серйозною супроводжується підзвітністю суспільству. Про підзвітність трошки пізніше, а щодо автономії хочу вам привести приклад. Якщо університет хоче запросити для роботи на один семестр професора Гарвардського університету. Цьому професору Гарвардського університету треба буде 2-3 місяці, щоб нострифікувати його документи і довести, що він професор, який може викладати. Після того наш вищий навчальний заклад буде мати величезні проблеми з влаштуванням його на роботу, щоб він отримав дозвіл на роботу.
Після того наш вищий навчальний заклад, навіть якщо він буде мати кошти на своєму спецрахунку, він не зможе заплатити гідну зарплату цьому професору. Тому що в постанові Кабінету міністрів визначено, яка має бути оплата праці викладача. В цьому немає здорового глузду. Нас не розуміє цивілізований світ. І це залишається в нас пострадянські штампи. В найбільш прогресивній за суттю, яка мала бути сферою життя в освіті. Так от, пропоную глядачам писати питання, щоб ми могли їх задати на другій половині лекції. Свобода для студента і викладача. В чому вона заключається? Зверніть увагу, якщо в багатьох західних країнах щонайменше від 30 до 50% курсів обирає сам студент, і сьогодні там панує підхід орієнтації на потреби студента і його зацікавленості, то в нас ця палітра вибору дуже вузька. Законодавство передбачає десь 25%, тільки цього не роблять університети, бо значно простіше зробити типовий загальний процес для усіх. І в кращому випадку це 10-15% курсів за вибором. Зрозуміло, що така система, окрім того, що нею важче управляти, породжує конкуренцію між викладачами. Тому що не може викладач ходити щороку з пожовтілих паперів читати з року в рік той сам курс. Для того, щоб до нього йшли студенти і обирали його курс, їм треба запропонувати зміст, який суголосний з тими процесами, що відбуваються в суспільстві, з потребами ринку праці, з зацікавленнями молодих сучасних студентів. Але сьогодні український викладач в Європі є таким, який є найнижче оплачуваний в Європі і який має найбільше навантаження де-факто. Саме оцього горлового навантаження, коли треба читати в аудиторії. У нього не залишається достатнього часу для наукових досліджень. Він змушений бігати по інших вищих навчальних закладах, щоб доробляти гроші. І добре, якщо йому пощастило працювати, наприклад, в Київському національному університеті імені Шевченка, який має окремий рядок в бюджеті, має певний статус і надбавки. Але ж ми маємо мільйони студентів в регіональних університетах, і саме ці мільйони потім будуть творити нашу країну. І нам потрібна висока якість освіти для них усіх. В цьому основний виклик. Це порівняння зарплат. Це річна зарплата. Це місячна зарплата в тисячах доларів, тобто $500 в середньому наш викладач. І подивіться, які показники у Великобританії, Німеччині, Іспанії та й в сусідній Польщі. І ми сьогодні маємо відтік молодих викладачів, які могли б творити систему вищої освіти в Україні за кордон. І хто виїжджає, дорогі колеги? Та виїжджають краще ті, які знають іноземні мови, ті, які там конкурентно здатні. Ми таким чином здійснюємо експорт нашого потенціалу. Це чудово, що люди їздять, тільки проблема в тому, аби вони повертались назад і привносили з собою цей новий багаж. І для цього Україна повинна їх привабити. Є ще один напрямок, про який я двічі вже наголосила сьогодні. Автономія і свобода супроводжується жорстким контролем якості освіти. І от, знаєте, що періодично відбувається конференція тих країн, які ввійшли до Болонського процесу. І на цій конференції з'ясовують, як кожна країна, яка приєдналася, просунулася вперед. У 2012 році в опублікованому звіті було з'ясовано,
що Україна за п'ятибальною системою просування в Болонському процесі з питання незалежної оцінки якості освіти отримала двійку. От бачите, ця карта, вона, ми її сюди помістили з загального звіту. Ті країни, які збудували цю систему, вони є позначені зеленим кольором. Ті, які будують цю систему, позначені жовтим кольором, а ті, які нічого не роблять для створення незалежної системи оцінки якості вищої освіти, не створюють незалежних агенцій, не відбувається контролю громадськості за якістю вищої освіти, вони червоного кольору. І тут присутні ми з вами. Світ іде вперед. Сьогодні відбувається інформаційно-технологічна революція. І сфера, де вона повинна панувати і покращувати доступ до якісної освіти, це безумовно саме освіта. І всі провідні університети світу об'єдналися сьогодні заради того, щоб збільшити доступ кожного громадянина до лекцій провідних професорів, до навчальних курсів, дати можливість кожному, хто має бажання освоювати знання, це робити. Подивіться, на платформі Coursera понад 5 мільйонів слухачів. Дехто з них потім складає тести і отримує посвідчення про те, і навіть їм зараховують це як певні кредити до навчання. Сьогодні масові онлайн-курси в Україні почав робити тільки Національний університет Шевченка. І я плекаю мрію, що цей відкритий університет Майдану сьогодні для такої аудиторії, яка є в цій залі і яка зараз дивиться нас по інтернету, бо йде пряма інтернет-трансляція, обов'язково переросте ця ініціатива в таку платформу онлайн-курсів для громадян України, для того, щоб вони мали доступ до таких можливостей розширювати свої горизонти і підвищувати якість освіти. Потенціалом зростання, я хочу ще раз підкреслити, є залучення іноземних студентів. Ми робимо добро для себе, роблячи нашу вищу освіту якісною, але при цьому ми приваблюємо гроші в країну. Сьогодні 65 тисяч іноземних студентів привносить в наш бюджет 4,5 мільярди гривень. Але це не співмірно, наприклад, з потужністю Британії, де 435 тисяч студентів щорічно привносять 8 мільярдів фунтів стерлінгів. У нас в цьому плані є вигідне стратегічне положення, коли ми можемо зробити якісну пропозицію саме тим, хто сьогодні намагається приїхати в Україну вчитися, а потім незадоволений здобутою освітою. Я, мабуть, не буду детально зупинятися вже на цьому слайді, тому що ми виставимо у Фейсбук, все це буде в інтернеті, хто захоче зацікавитися глибше, зможе розібратися, бо я хочу залишити час на запитання. Я лише вам повинна сказати, що як ми проєктуємо вищу освіту, ми знаходимося в системі координат, про яку маємо завжди пам'ятати і балансувати. Є вигода університетів і є державний інтерес. Ми між цим балансуємо і шукаємо правильні напрямки змін. Так само ми повинні розуміти, що є наші національні, економічні, технологічні, соціальні зміни, які відбуваються тут сьогодні і які плануються, хоча нас цим плануванням дуже погано у державі, на найближчий період. Але є глобальний контекст і наша глобальна конкурентна спроможність на карті світу. На все це має бути спрямована вища освіта в країні. Є зараз практичний крок, який треба здійснити.
принаймні проголосувати в парламенті законопроект, який розроблений групою під керівництвом академіка Згуровського. От він є під цим номером 11872. І я сподіваюся, що коли ми будемо здатні призвести цим Євромайданом до фундаментальних змін в нашій країні, ми повинні рухатися конкретними кроками, короткостроковими і довгостроковими, не чекаючи, для того, щоб справді це втілювалося у життя. Є законопроект, його треба проголосувати. Я дуже розраховую, що ви мені будете допомагати тиснути на депутатів Верховної Ради з метою того, щоб вони зрозуміли свою відповідальність перед сьогоднішніми і наступними поколіннями щодо змін в нашій освіті, яка проєктує українське майбутнє. Дорогі друзі, наша лекція відбувається тут, в Українському домі, і там за 100 метрів на вулиці Грушевського прощаються з минулим цієї країни, з тоталітарним минулим, з минулим, в якому маніпулюють, з минулим, в якому крадуть, з минулим, в якому не свобода, з минулим, в якому ми не можемо досягнути своїх цілей, де не чують громадян. І попереду має бути майбутнє. І нам з вами це майбутнє треба проєктувати і розбудовувати. Дякую вам за вашу увагу. Нагадуємо глядачам, що ви можете написати свої запитання, і ми їх задамо. До наступної лекції я буду рада відповісти на ваші запитання. Будь ласка. Старший науковий співробітник Інституту математики, але дуже цікавлюсь проблемами вищої освіти. І дуже часто і про науку, і про освіту виноситься як основна проблема те, що не вистачає грошей. Але це далеко не основна проблема. Тобто я спілкуюся з сотнями викладачів університетів України і світу. І основна проблема у нас зараз, що приблизно до 10% студентів взагалі здатні вчитися, в принципі. Тобто викладачі змушені робити вигляд, що вони вчать людей, які мають освіту десь за 3-4 клас, причому це не жарт. В Київському національному економічному університеті в кожній групі є 3-4 студенти, які говорять, що вони ніколи не знають, не бачили від'ємних чисел взагалі, які не можуть підставити формулу там х плюс а дорівнює 3, підставити там а. Тобто люди не знають елементарно. Так, питання, що з цим робити? Ну, пропозиція власне є, як в Америці робити реабілітаційні курси просто. Тобто і не пускати далі, от як там в матеналі з Calculus 0-0 і так далі. Тобто це треба робити і терміново, крім грошей. Це перше. Друзі, може питання так, відповісти? Так, так, так. Я даю слово. Я підтримую вашу пропозицію. До речі, це є наслідки проблеми у загальній середній освіті. У нас сьогодні кризова ситуація у загальній середній освіті. В нас поглиблюється освітня нерівність. І, до речі, навіть аналіз результатів зовнішнього незалежного оцінювання показує пропасть між школами різних типів, між містом і селом в доступі до освіти. У нас сьогодні ліцензований обсяг, тобто скільки можна прийняти студентів на навчання, перевищує обсяг випускників. І університети, нехтуючи рівнем студента, набирають його для того, щоб заробити гроші. І потім викладач, так би мовити, вже мусить працювати з тим матеріалом, який в нього є. Але, вибачте, ваше запитання мене наштовхнуло на одну річ, про яку я не можу не сказати. І вона мене болить. І якщо ми її не змінимо, ми не можемо досягнути багатьох інших змін. Питання занижених стандартів у вищих навчальних закладах
вони йдуть і від рівня студентів, і від самих викладачів. Тому що якщо плагіат поширений при захисті наукових робіт, якщо викладач бере списану курсову і за неї ставить оцінку, ви привносите подвійну систему цінностей. І таким чином викладач дає можливість студенту, не тільки викладач, можновладці, які користуються плагіатом, так, і за це ще отримують гроші, дають можливість студентам вести себе так само. І тому я не заторкнула цю річ в презентації, колеги, але якщо ми не вийдемо з системи подвійних цінностей, якщо ми не почнемо бути чесними перед самими собою, ми не маємо права повчати молоде покоління і критикувати їх. І це є, мабуть, найбільшою революцією, яка насправді має в нашому суспільстві відбутися, в кожному з нас. Так, панове, я хочу, давайте ми будемо якось послідовно. Так, я хочу побачити руки питань, отже я бачу питання в вас. Давайте я вже тоді в цьому кутку і далі ми будемо рухатися. Добрий вечір, пані Лілю. Шановна громада, я спробую оформлювати своє питання, тому що я іноземець, але досить бажаю, розумію та, ну, говорю українською мовою. Будь ласка, скажіть, ви там показали нам якось 325 університети чи вищі навчальні заклади, а ви казали тільки 300% студентів, які туди випускаються, вони працюють у спеціалісті. А тепер в мене питання конкретне, будь ласка, протягом 4 роки. Управління – це ганебна політика партії регіонів. Наша економіка, економічна ситуація взагалі перед дефолтного, скажімо, ну, ситуація. А хіба наш молод, це майже мільйон, які бачаться, вони які перспективи собі вони можуть бачити? Чого вони масово? Приклад, 500 тисяч, не причина еволюція на всіх різних містах. Чого вони ще тримають на свого партія, коли ніяким чином це політика, яка ходиться чи продовжується, не буде допомагати їх отримати будь-яку роботу. У нас, не знаю, які фігури у вас безробіття, але які перспективи на їхні студенти, які ще сидять, будь ласка, на своєму місці і не підтримають змін на краще на Україні. Тому яке ваше бачення, будь ласка, скажіть нам. Питання, звідки ви? Я з Індії. Ви з Індії. Дякую. Перш за все, дозвольте висловити моє захоплення вашою українською мовою. Дякую. Це дуже слушно. Уявіть собі, що ми маємо таку ідеальну систему освіти. От нас чарівна паличка, і ми так раз і зробили якісну вищу освіту. А де потім працювати цим людям? Якщо це економіка, яка базується на дешевих природних ресурсах і низькооплачуваній робочій силі. Так, у нас сьогодні заходять міжнародні компанії, які зараз масово втікають з України в цьому режимі, які привозять собі менеджерів з-за кордону, тому що вони тут не можуть знайти людей, які можуть посідати керівні посади. І це призводить нас до висновку, що не можна змінити освіту як острів, що має змінюватися і ринок праці, і укладність економіки. Ми маємо йти і прагнути до економіки вищих укладів. Має змінюватися підготовка і розклад трудових ресурсів. У нас, наприклад, є величезний дисбаланс між професійно-технічною освітою і вищою освітою. Якщо, наприклад, в країнах Європейського Союзу є цей баланс 60% професійна освіта, 40% вища, то в нас з точністю до навпаки. І це величезна проблема, що ми ринку праці продукуємо не те, що цьому ринку праці треба. А ті, хто отримують в окремих університетах високу якість освіти,
дуже часто їдуть працевлаштовуватися за кордон. І це для нас є тільки одним. Ми повинні мати план зміни країни в цілому, за різними напрямками одночасно. І я є сторонником думки, що поки ми тут стоїмо на Майдані, ми цей план повинні обговорювати. Не тільки гасла, не тільки там політичні дії в парламенті, це дуже важливо. Але цей час стояння має бути також змістовним, щоб ми розуміли, як рухати країну. Але, знаєте, я маю вже сьогодні комплімент до студентів. Якщо б студенти не вийшли заявити свою позицію щодо зміни євроінтеграційного курсу країни, не пробудилося б суспільство. Таке те, що ці молоді люди сьогодні навіть без реальної перспективи у власній країні інтегровані в глобальну мережу. Вони бачать, як живе світ, за якими стандартами, і бачать невідповідне глибоке відставання України в центрі Європи, це якраз вивело їх тоді на Майдан. Тому студенти і молоде покоління є рушійною силою суспільства. І нам треба усвідомлювати нашу відповідальність, як ми, даючи їм освіту, зможемо створити можливості потім цю освіту втілити в життя для самореалізації, для заробітку, для творення своїх родин, для їхнього житла. Це і цілий комплекс питань, над яким треба працювати. Ще одне питання. Чи готові ви і та інші лідери все-таки чесно сказати студентам, що ту освіту, яку 95% з них отримують, це взагалі не є вища освіта. Це роздача якихось папірців. І для того, щоб вони реально отримали вищу освіту, тому що вони вчаться в людей неадекватно, які не мають достатніх знань здебільшого, вони не мають нормальних підручників, вони не мають просто достатнього часу і засобів для освіти, не мають достатньої підготовки. Чи готові ви їм все-таки це чесно сказати, що вони роботу матимуть лише по блату або фірмі татка, вони нормальну роботу вони не зможуть влаштуватися, вони не пройдуть ті екзамени, які влаштовують рекрутингові фірми і так далі. Або треба щось міняти. Я б не робила таких драматичних узагальнень, що всі викладачі зовсім недолугі, і всі студенти отримують абсолютно неякісну освіту. Вона страшенно диверсифікована. І зрозуміло, ця ненормальна кількість вищих навчальних закладів і відсутність незалежної оцінки якості вищої освіти призводить до великого падіння загального рівня вищої освіти. От зверніть увагу, ще одна така фундаментальна різниця між європейським поняттям кваліфікації і нашим. От в нас як? Ти провчився у вищому навчальному закладі? Впродовж 5 років чи 4 бакалавр, 6 магістр. Після того ти здав державні іспити, захистив диплом. Як правило, це комісія, яка складається з викладачів, яких ти добре знаєш, всередині, в себе, в університеті, отримав диплом про певний рівень освіти і якусь кваліфікацію. Це неможливо в Європейському Союзі, бо кваліфікацією вважається тільки те, після чого ти здав незалежний екзамен кваліфікаційний в незалежному центрі, який не має ніякісінького відношення до твого університету. І тоді в студента починається реальна мотивація. Він розуміє, що він, якщо він не буде вчитись, він не складе цього кваліфікаційного іспиту. У викладачів і в університетів починається реальна мотивація. Тому що коли будують їхні рейтинги, то це один з показників їхнього рейтингу – успішність їхніх випускників на кваліфікаційних іспитах. Тобто, дорогі друзі, механізми є. Не треба якийсь велосипед особливий. Нам важливо зберегти нашу національну ідентичність і ті
здобутки Національної української вищої школи, які є, але при цьому ми маємо інтегруватися в краще. Ми маємо розширити горизонти, щоб наші діти були повноправними, конкурентно спроможними громадянами європейського простору і світу. І тоді вони будуть розвивати рідну країну. Дякую, товариство. Отже, я думаю, останнє питання. Ще хто мав питання? Я бачив, було в дівчині питання. У вас, так? Отже, я зараз даю дівчині. Так, у мене питання ще таке. У нас зараз багато людей в університетах заправляють якби всіма справами, які не мають відношення особливо до спеціалізації, якою вони керують. Тобто чиновники, які займають дуже велику кількість таких посад, які вирішують справи в університеті, але не мають до того, в принципі, відношення. Як зменшити їхній вплив на життя університету і якось на ці посади, можливо, поставити чи якось звернути увагу тих, хто має розуміння по цій справі, які вони мають вирішувати? Будь ласка. Дякую. Кадрова політика в університетах має бути незалежна від Міністерства освіти і науки і бути побудована на тому, як працюють органи громадського самоврядування в університеті. Якщо є сильною вчена рада, якщо вона не зроблена тільки під бажання ректора, коли ректор будує жорстку вертикаль, а модель сьогоднішньої системи управління вищою освітою є така. Є міністерство, яке підписує контракт з ректором, якого обирав колектив. Але міністерство має багато різних важелів. Зробити так, щоб цей контракт був підписаний з вигідною людиною. Далі цей ректор цілком підзвітний міністерству. Від його стосунків з чиновниками залежать кількість бюджету, який буде виділений на цей університет, і кількість місць державного замовлення. Цей ректор, маючи одноосібну владу в університеті, також починає себе оточувати такими людьми. Тільки тоді, коли основними критеріями призначення на посади буде академічні досягнення, спроможність менеджера освітнього, довіра колективу і лідерство для цього колективу. От тоді будуть, власне, ті люди, що вболівають за університет, ті, які здатні, компетентними бути на вирішення всіх питань. І от ще раз повертаючись до законопроекту, розробленого групою Згуровського, там в систему управління університетом закладений цей баланс. Мушу вас, до речі, повідомити, що я є співавтором ще одного законопроекту про вищу освіту, де ще більше розвинене оце самоврядування університетське. Але ми розуміємо, що опозиційні законопроекти сьогодні не голосуються в цій Верховній Раді тільки за тим фактом, що їх подали опозиційні депутати. Тобто ніхто вже не дивиться на зміст. Мають значення прізвища. І тому ми готові все-таки просувати цей законопроект Згуровського, де є ці позитивні ідеї, зокрема кадрової автономії, які можуть покращити якісний склад, зокрема викладацький, в університетах. Дякую. Шановні колеги, тут стоять мої помічники для того, щоб, якщо вам цікаві освітні питання і те, що ми робимо в комітеті, і, можливо, в нас ще будуть такі зустрічі, ви можете залишити свої контакти. Там є на цих листочках мої також контакти. Для того, щоб ми далі могли обмінюватися інформацією. Я вам щиро дякую за вашу увагу. У вас повідомлення, яке ще запитання? Це в індивідуальному... Не дозволять. Підійдете до мене. Дякую вам щиро за увагу. Разом і до перемоги.
Ну що ж, дуже дякуємо, пані Лілія Гриневич. Якісна вища освіта для спільного добробуту. Пані Лілія, це спільне бачення? Можна товариство, одне питання? У нас ще одна лекція, тому я звертаю увагу всіх слухачів, що зараз... Нагадуємо, що у вас ще є невеличкий час, щоб написати свої питання, і ми їх задамо пані Лілії. Давайте, ті, хто хоче поговорити з пані Лілією, відійдуть. Я запрошую нашого наступного. Зараз, хлопець. Ви хотіли поставити питання, будь ласка. Ні, тут мобільного, звичайно, немає, так. Ні, так, я дуже тісно. Я працюю з студентською координаційною радою, я працюю з різними молодіжними організаціями, з відсічю, з іншими. Тому я тісно працюю з молоддю. Ви мені поясніть, що ви хочете, і ми тоді обговоримо. Подумайте. Можна секунду? Це саме запрошення підручників в європейських країнах. Вона тільки на рівні затверджень є спеціальні навчальні заклади, де підручники проходять апробацію, чи тільки затвердження вченої ради? Дивіться, для середньої школи є спеціальні незалежні інституції, які надають дозвіл використовувати це в системі загальної середньої освіти. Вони проводять експертизу підручників. А для вищої школи це є автономією академічною університету. Мені здається, що це краще, коли підручник прийшов апробацію в окремому навчальному закладі, коли він вже себе оправдав, і тоді вносити зміни. Ні, чекайте, ми про що з вами говоримо? Ми зараз говоримо про підручники для вищої школи. Вони проходять апробацію, потім є велика вчена рада в кожному вищому навчальному закладі, яка затверджує цей підручник. Там сидять люди, фахівці, які можуть оцінити, чи цей підручник можна застосовувати, чи не можна. Пані, ще одне питання. Можна? Скажіть, будь ласка, от це в основному, в принципі, лекція стосується дуже викладачів. А що студенти можуть зробити для підвищення освіти в своєму закладі, для якоїсь, чи координування? Я повинна вам сказати, що ми завдячуємо студентам, саме студентам, що до цього часу не був прийнятий цей жахливий закон за авторством Міністерства освіти і науки, який би ще більше централізував управління освітою, який мав намір взагалі дозволити вступати без зовнішнього незалежного оцінювання тим, хто вступає за гроші, і цілу низку інших одіозних норм. Саме студенти відстояли те, що цей законопроект не був проголосований в парламенті. Тому студенти – велика сила. Є велике прохання до них одне, щоб вони критично мислили, щоб вони не були байдужими. Але я думаю, що вже після сьогоднішньої суспільно-політичної ситуації студенти не будуть байдужими. І дуже розраховую саме на їхню підтримку при затвердженні прогресивного законопроекту про вищу освіту. Тобто тиск – це найбільша сила студентів, так? Так, звичайно. Дякую. Студенти повинні обговорювати, розуміти суть питання, залучати інших і їм пояснювати переваги чи недоліки того чи іншого напряму реформ і допомагати тиснути на депутатів, на владу для того, щоб робилися прогресивні реформи на користь саме якості освіти. Дякуємо. Тож, це була Лілія Гриневич та її лекція про освіту в Україні. Так, добре. Міняємось і продовжуємо лекцію. Психофізіологічні знання у розслідуванні злочинів. Рівність, принцип змагальності сторін у рамках судового процесу, він реалізується дуже складно. Ну і це підтверджується не лише моїми словами, а й тенденцією оцінки Всесвітньої асоціації оцінки якості корупції. От рейтинг України по даному за висновками даної організації знаходиться на 144-му місці. Тобто червоний